сонце, вітер і вода. Про них як основні альтернативні джерела енергії сьогодні поведемо мову у темі з нашими експертами. Знайомтесь, будь ласка, це Олександр Леонідович Шпак і Володимир Миколайович Григоришин. Вітаю вас. Добрий день. І вас вітаю, шановні глядачі. Усі ми регулярно отримуємо квитанції на оплату комунальних послуг. Одні при цьому хапаються за голову, інші кажуть, ой, щось тут не так, усе має бути по-іншому, і тарифи мають складатися по-іншому і формуватися. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, як бути повинно? Як має формуватися тариф, от, наприклад, на електроенергію? Прошу, Олександр Леонідович. Якщо взяти сьогоднішні тарифи і платіжки, які ми отримуємо, то електроенергія порівняно з тим, що ми платили, скажімо, в минулому році, найменше зросла в ціні. Тарифи, які зараз діють на газ, на тепло, вони в першу чергу пов'язані з підвищенням цін на газ. Але я все життя вважав і до цього часу вважаю, що якщо ми не будемо сьогодні платити по реальній і економічно обґрунтованій ціні за енергоресурси, які ми використовуємо, то все рівно хтось за них має потім розплачуватися. Значить, в даному випадку ми розплачуємося за те, що ми не доплачували попередні роки. Робили вигляд держава, що, значить, у нас для споживачів тарифи невисокі. Із бюджету доплачуючи, отримуючи такі структури, як «Нафтогаз України». Так само тарифи багато у нас було пільгових категорій, в тому числі, скажімо, металургійні комбінати, феросплавні заводи, які добувалися, алюмінієві, значить, які комбінати, яким постановами Кабінету міністрів встановлювались нижчі тарифи, ніж для всіх решти споживачів промислових. Або, скажімо, така компанія, як ДТЕК, пролобіювала і отримала звільнення тарифу, по якому вона експортувала електричну енергію, від суми дотацій, які перекладаються з пільгових категорій споживачів на загальний тариф, значить, і всі решта споживачів розплачуються за те, що є у нас пільгова категорія споживачів. Сьогодні ми розплачуємося за те, що колись не доплачували. Якби воно йшло поступово, і відповідно наші доходи теж зростали б відповідно до вартості енергоносіїв, то ми б сьогодні так болісно, так воно б не було шоком. От. А так, по суті справи, щоб всі розуміли, що ми сьогодні розплачуємося за те, що раніше не доплачували, чи ми, чи наші попередники. Ну і вчора прочитав в економічній газеті, чи в економічній правді, інтерв'ю з міністром фінансів Нової Зеландії. Дуже мудра жінка, і сьогодні Нова Зеландія – одна з кращих країн, де сьогодні люди себе комфортно почувають. Є прекрасне соціальне забезпечення. Значить, але вона говорить, це міністр фінансів, що, значить, не повинно бути ніяких дотацій в Україні. Все повинно мати свою реальну вартість, і ніхто не повинен мати ніяких преференцій. Тоді, коли будуть справедливі ціни, значить, тоді будуть, що дорожче, значить, то старатися не використовувати або старатися економити. Тому що тоді легко порахувати економічний ефект. Ти утеплив, скажімо, будинок і поставив, скажімо, металопластикові вікна, значить, ти зразу відчув ефект по платіжках, скільки це коштує. Коли воно дешеве, то ти рахуєш, що тобі за який термін воно окупиться, якщо ти там навіть потратиш кошти на утеплення і так далі. Звичайно, з боку держави варто було б сьогодні, раз прийшли вже на реальні ціни, то наскільки вони реальні, це теж питання, але пом'якшити, скажімо, перехід на ці шокові тарифи. Значить, люди повинні мати доступ до
кредитних ресурсів або до якогось фінансування, щоб можна було зменшити тепловтрати, забезпечити, скажімо, заходи по енергозбереженню, значить, щоб зменшити свої платіжки. Хоча не можна сказати, що нічого з боку уряду не робиться. Ну, начебто субсидіями пом'якшують цей удар. Розумієте, шоковий. Субсидії – це те, що все рівно хтось за це має розплачувати. Значить, це субсидії – це з бюджету кошти. Не дивлячись на те, що їх не платять живими коштами, значить, все рівно вони десь мають бути передбачені в доходах бюджету, для того, щоб потім їх витратити. І ясно, що це, раз це кошти державні, державного бюджету, то держава завжди зацікавлена, щоб як ці видатки зменшити, щоб доходи зростали, а видатки зменшили. Через те розраховувати тут, тобто будуть придумуватись всілякі приводи для того, щоб комусь відмовити, комусь обмежити, щоб все-таки простимулювати, щоб люди платили по реальним цінам чи по економічно обґрунтованим, і щоб економили. Тому на це треба просто дивитися реально. Мабуть, це з часом, бо зараз об'єктивно. На субсидії отримують прям більшість населення, і дивно це виглядає для інших країн. Ну, краще, скажімо, якби я мав повноваження, то я б направив ці кошти на енергозбереження. І люди відчували б поступово, що в них платіжки, суми в платіжках зменшуються, які, в рахунках, які вони отримують за використані енергоносії. От ми усе частіше чуємо про такий собі зелений тариф. От деталізуйте, будь ласка, що він собою представляє і чи він здатен впливати на тарифну політику взагалі? Ну, зелений тариф – це свого роду теж пільга держави інвесторам для того, щоб вони могли зайти в Україну, побудувати альтернативні електростанції або електростанції, які використовують альтернативне паливо. Паливо, ви ж чули, що сказав Олександр Леонідович, в ціні враховується і ціна вугілля, і ціна газу, і ціна ядерного палива, і так далі. Значить, на даний момент от розвиток альтернативної енергетики – це один із шляхів зменшення в майбутньому ціни на електроенергію в нашій державі. Тариф зробили він, да, тариф зелений, тариф для того, щоб могли зайти інвестори, побудувати оці електростанції, які використовують альтернативну енергетику, тобто енергію сонця, вітру, води. Значить, на даний момент він трошки зависокий, але з кожним роком цей тариф зменшується. А це сприяє тому, що більше будується саме таких станцій, які використовують альтернативну енергетику. От, Володимир Миколаївич, ваше підприємство якраз має зелений тариф на виробництво електроенергії. Ми днями на вашу станцію привезли трохи снігу. Пропоную і глядачам навідатись. Прошу сюжет. Виробіток за вчорашній день, Саш, який? 720 кВт. А сьогодні десь буде в районі 800, так? Да. Хорошо. Енергетики товариства «Екотехнік Ярмолинці» підсумовують виробіток електроенергії. В зимові місяці він не надто великий, короткий світловий день і значна хмарність знижують показники. Максимальний виробіток нашої станції, яка потужність під 2 МВт, за добу це було в районі 3200 кВт, 3200 кВт, ну а мінімальне деколи буває і нижче 100 кВт. Все залежить від сонця. Йдеться про осінньо-зимовий період. Влітку картина на станції веселіша і виробіток енергії значно кращий. У нас в цьому приміщенні знаходиться черговий персонал оперативний, який слідкує за режимом роботи і дотримання всіх заданих параметрів роботи електричної станції. І, в принципі, звідси здійснюється все управління цієї станції. Управління даної станції не є надто складним, але все рівно вимагає певних знань, навиків і певних підходів. Основна відмінність від традиційної енергетики – це те, що вона не є постійною, сонячна активність, і, відповідно, і виробіток електроенергії також потрібно якось стримувати і направляти в те русло, яке потрібно.
10 тисяч таких сонячних панелей розміщені на 5 гектарах у Ясенівці Ярмолинецького району. Ця електростанція почала виробляти енергію з сонячного проміння з кінця 2013-го. За період 2014-2015-2016 років виробили близько 6 мільйонів кВт-годин. 20 таких станцій могли би забезпечити Ярмолинецький район електроенергією повністю. Ми не обійдемося без ТЕЦ, ми не обійдемося без АЕС, але зменшити кількість ТЕЦ в даний напружений період, коли дорогий газ, дороге вугілля, можна, можливо, зменшити залежність від цього газу і вугілля такими сонячними електростанціями, ну, зокрема, може, і вітровими, і гідро, міні-гідро. Вироблена сонячна електроенергія подається в основну лінію електропередач «Обленерго». Ця станція – спільний чесько-український проект, точніше, його початок. Володимир Миколайович, да. Чи насправді це тільки початок? Ну, початок був в Хмельницькій області. Це перша сонячна електростанція, побудована, почала, вона має дві черги, побудована була перша черга у 2012 році, друга черга у 2013 році. Олександр Леонідович за сприяння ПАТ «Обленерго» теж було певне сприяння в будівництві цього проєкту. Значить, на даний період, наскільки мені відомо, вже побудована є в Новій Ушиці сонячна електростанція, будується в Дунаївцях, в Деражні. Оце був початок, але на мій погляд, чим більше буде отаких станцій, повірте мені, що через пару років, можливо, 5, 6, 7, ми будемо відчувати те, що казав Олександр Леонідович, ми будемо відчувати, що, напевно, що тарифи на електроенергію будуть відповідати тим зарплатам, які будуть отримувати люди. Мені пригадалося, от якщо я не помиляюся, що тоді на початку, коли тільки створювалась, будувалася ваша станція, чеські партнери заявляли про те, що вони мають намір інвестувати 400 мільйонів євро в Хмельницьку область і збудувати 14 електростанцій, я так розумію, подібних в Хмельницькій області. Що ці наміри якось змінилися? Ну, трошки ситуація в Україні помінялася з тим періодом, з 12-м роком. Всі люди знають це і так далі. І тому трошки інвестори зараз бояться вкладувати гроші в українську енергетику. Ну, я думаю, що зміниться ця ситуація, тому що на даний момент йде вже питання, хочуть ще одну побудувати інвестори, які за кошти яких будували сонячну електростанцію в Ярмолинцях, в Ясенівці, зокрема, хочуть будувати, розглядають питання побудови сонячної електростанції в Новій Ушиці ще одної. Можливо, якщо щось у нас поміняється на краще, я думаю, що вони будуть вкладувати гроші в розвиток цієї енергетики. А оця компанія взагалі займається будівництвом і експлуатацією сонячних електростанцій на ринку Центральної Європи. А от чим привабливим для них видався наш регіон, наша область? Скажіть, я скажу. Будь ласка. Справа в тому, що сьогодні діє закон про електроенергетику в Україні, і яким встановлені тарифи найвищі в Європі, на зелені тарифи. Угу. Вони не лише на сонячну електроенергію, яка виробляється сонячними електростанціями, а і вітровими, біогазовими, на біопаливі і малими гідроелектростанціями. Ці тарифи найвищі в Європі. Через те вони сьогодні приваблюють інвесторів. Друга справа, що трохи політична і значить, ситуація і військові дії на сході країни, то вони відлякують дійсно інвесторів. Але разом з тим ситуація, якби інвестиційний клімат покращується. По моїм даним, сьогодні проєктується більше 5 потужних сонячних електростанцій, які, напевне, вже в наступному році почнуть з'являтися на карті Хмельницької області. Також хотів би сказати про те, що законом передбачено встановлення, там дуже пільгові умови для встановлення дахових, на дахах, на стінах, на коротше, на територіях домогосподарств сонячних і вітрових, ну, вітрових, ясно, що не на стінах, сонячних і вітрових електростанцій, авто для домогосподарств. Значить, тариф дуже привабливий, і сьогодні, скажімо, тільки в місті Хмельницькому буде до кінця року 7 таких приватних електростанцій, тільки по місту Хмельницькому з загальною потужністю 175 кВт. І от
Електростанції такі, які вже працюють і зараз ще в стадії оформлення. От 4 електростанції, значить, 2 по 30 кВт, 1 15 в місяць, в літні місяці отримують від обленерго. Обленерго викуповує електричну енергію лишню, то, що електростанція виробляє, домогосподарство споживає, а лишню електроенергію обленерго зобов'язано викуповувати відповідно там до укладених договорів. То в мене є от цифри. В літні місяці от дві станції по 30 кВт отримують від 4 до 9 тисяч гривень. Це обленерго платить за ту електроенергію, яка лишня вироблена і відпущена в електричні мережі. Значить, зараз ще 4 станції в стадії оформлення і вже змонтовані, оформляються договори, і загальна їх потужність буде 175 кВт. В літні, в зимові місяці, як правило, вся електроенергія, яка виробляється, і трошки менше виробляється, ніж в літні місяці, значить, вона споживається, і споживач, який має таку електростанцію, докуповує з електромережі значно менше електроенергії, ніж коли станції в нього не було. Причому ціна, по якій обленерго купує електроенергію сьогодні споживачів лишню, значить, вона, її ціна 5 гривень 34 копійки. Тобто, якщо купує споживач, має лишню електроенергію, яка виробляється його власною електростанцією сонячною, він в нього обленерго купує по 5,34. А коли він купує, докуповує, якої йому не вистачає, то він купує, в залежності від того, який в нього тариф, але це самий високий тариф. Це гривня 61 там, 67 копійок. Це є той зелений тариф, про який говорили, оце, так? Оце різниця. Чому зелений? І ще одне. Чому зелений? Тому що це екологічно чиста енергія. Тобто вона йде без затрат палива. Щоб було зрозуміло, значить, для порівняння, сьогодні, скажімо, електрична енергія, яка виробляється тепловими станціями, на її виробництво витрачається 400 грам умовного палива. Якщо перевести умовне паливо в реальне вугілля, то це десь більше 600-650 грам чистого вугілля. Тобто вугілля треба спалити для того, щоб виробити 1 кВт-годину електроенергії. А тут виробляє сонячна електростанція, от ви чули, 3200 кВт-годин в день. На день виробляє. Правда, вона виробляє, коли є світло, вночі вона не виробляє. Але, значить, як би там не було, значить, помножте на 650 грам вугілля на кожну кіловат. Це в день одна така станція економить скільки? Десь 2,5 тисячі, це 2,5 тонни вугілля. Нічого собі. Ну, я можу додати, бо ми ці розрахунки проводили, як каже Олександр Леонідович. Сонячна станція потужністю 2 мегаватта, яка знаходиться в Ясенівці Ярмолинецького району, заміщає 1100 тонн вугілля на рік. При умові, що вона виробляє за рік 2 мільйони кВт-годин електроенергії. Значить, це суттєво. Крім того, екологічно чисто, ще йдуть викиди вуглецю в атмосферу. 700 грам з кожного кВт електроенергії виробленої. Значить, по поводу оцих, що на дахах ставлять сонячні панелі і встановлюють мені сонячні АЕС, можу додати, станція потужністю 10 кВт, це саме менше, яку я знаю, ставили, встановлювали в себе фізичні особи, підприємці, в нашій зоні кліматичній повинна виробити за сприятливих умов в середньому 10 тисяч кВт-годин в рік. Тобто, якщо людина споживає в середньому 250 кВт-годин в місяць, за рік вона споживає, що там, 3 тисячі кВт-годин, 6-7 тисяч людина зможе реалізувати, продати в обленерго по зеленому тарифі і отримувати кошти. Звісно, да, правильно каже Олександр Володимирович, в зимовий період фактично станція виробляє менше, приходиться докупляти, в літній період станція виробляє більше і люди можуть отримувати ті кошти, що є. І зазвичай зараз дуже сприятливий клімат
для встановлення таких сонячних станцій, міні-сонячних станцій на дахах будинків. Ну, одне єдине, що можу сказати, потрібно просто консультуватися з експертами, які мають досвід в встановленні, тому що розміщення сонячних панелей на, в тому чи іншому напрямку і на тій чи іншій площі – це теж запорука того, скільки зможе виробити сонячна електростанція така. Ну, для прикладу скажу, що, наприклад, для встановлення станції 10 кВт потрібно десь даху 70 метрів квадратних. Щоб ну, взагалі вважається, що дуже дорогі ці сонячні станції, так? Чи вони досить швидко окупляються? Ну, я вам скажу так. Тут про швидку окупність складно говорити, все залежить від того, яке споживання. От є 30 кВт станція, допустимо, приватна, дахова, на домогосподарстві, але споживання теж біля 30 кВт взимку. Можливо, там працює електроопалення. І він вже лишньої немає електроенергії, він її споживає, ще докуповує. Через те, скажімо, цей період, ну, треба рахувати, тут вже йому не платять по зеленому тарифу, а електроенергія, яка спожита на власні потреби, вона просто не зараховується, значить, якби, то людина не платить. Але, значить, тоді йде розрахунок, включається та сума, яку б він заплатив, якби в нього не було. А коли в нього влітку лишня є електроенергія, то він її продає по зеленому тарифу, значить вона 5, ну, там, майже 4 там, рази дорожча, ніж ту ціна, ніж по якій він купує. Я хотів би вже принагідно сказати, що обленерго зацікавлено в тому, щоб люди ставили на дахах своїх будинків сонячні електростанції. Значить, вони для закону передбачені від 10, тобто до 10 і до 30 кВт. І для цього не треба там ніяких ліцензій, не потрібно там спеціальних дозволів. Єдине, що у вас дозволена потужність станції не повинна перевищувати дозволену потужність споживання. От. Тому, хто хоче, має, допустимо, там дозволену потужність там 5 кВт, а хоче поставити 30 кВт, то ви можете поставити 30 кВт, але вам дозволять тільки 5 експлуатувати. А якщо ви хочете 30, треба буде взяти технічні умови і виконати ті технічні умови, щоб ви могли 30 кВт видавати в мережу, коли ви не використовуєте саме. Тобто це єдина умова. Тому, а чому обленерго зацікавлено? Да, воно вимушено платити за цю електроенергію більше, дорожче, ніж купує на енергоринку, але це потім наступні періоди, значить, Національна комісія компенсовує для обленерго. А обленерго зацікавлено в тому, що електроенергія виробляється, і якщо ви видаєте, у вас є електростанція, ви видаєте мережу, ви її не споживаєте, значить, то ваш сусід в той час споживає, у кого немає електростанції. І таким чином зменшуються втрати електричної енергії в мережах. А вони сьогодні в цілому по країні, по об'єднаній енергосистемі, склали, значить, 11,5%. Це 11,5% електроенергія вироблена, але вона не дійшла до споживача. На неї так само, на те, що втрачена, так само йде 400 грам умовного палива вугілля, чи умовного палива, значить, для того, щоб її виробити, для того, щоб потім втратити в мережу. Тому чим більше буде більше потужності, більше таких станцій буде населення на домогосподарств, тим менше втрати в електроенергії, тим ми будемо дихати чистішим повітрям. І менше платити, тому що тариф, якщо нормативні втрати, то він покривається тарифом. Тобто споживачі за це розплачуються. І я хотів би ще два слова додати, що не лише сонце, значить, а також вітер. У нас, правда, не зовсім сприятливі. Це зона десь вздовж Дністра. Там, значить, вітрові потоки такі, що там можна було б встановлювати потужні сонячні вітрові електростанції. Але в нас вже є приклади, скажімо, сьогодні будується в Теофіполі біогазова установка, яка теж буде виробляти електроенергію і тепло для потреб Теофіпольського цукрового заводу.
Зацікавились біогазовими установками сьогодні потужні агроформування, такі як Перлина Поділля, теж в Теофіполі. Були плани фірми в Гуменцях птахофабрики «Авангард», по-моєму, значить «Авангард». Вони планували побудувати біогазову установку на 20 МВт, значить, щоб виробляти електричну енергію, використовуючи відходи виробництва по вирощуванню птиць. Сьогодні біогаз, у нас є найкращі спеціалісти по біогазу, яких визнані навіть в Європі. Сьогодні от мене, я приймав участь в, скажімо, в розробці проєкту біогазової установки в Одеській області. Там мій друг займається, у нього 10 тисяч гектарів землі в обробітку. Значить, і ми були разом в Мюнхені, там є німецька фірма, яка використовує найсучасніші технології. З сировини будь-яких відходів сільгоспвиробництва 30% стони, 30% це біогаз, який може використовуватися для виробництва електроенергії, тепла. Крім того, значить, все, що земля дала, значить, повертається назад в вигляді добрив, які в ході в результаті виробництва біогазу. І потім вже жмих, який обезвожується після бродіння, значить, і залишається, в нього теплотворна здатність вища, ніж в антрацита. З нього можна робити пілети, можна робити брикети і використовувати як альтернативне паливо. Ці технології сьогодні найкращі, тому що вони повертають все, що дала земля, що вона отримала від сонця, повертає назад в землю. І фактично не порушується баланс природи. Тому що от у нас є зараз ведуться проєктні роботи по будівництву тут в Пашківцях, недалеко від Хмельницького, біопаливної електростанції, яка має працювати на соломі. По датській технології, значить, потужності 45 МВт. Тобто тут спалювання соломи і буде 30% від цієї енергії, яку від спалення соломи піде на виробництво електричної енергії, ще 60% піде на виробництво, на попутно буде вироблятися тепло, значить, а решта це буде викиди в атмосферу, значить, і сьогодні, скажімо, я прихильник використання біоресурсів, які у нас, от та ж сама солома, значить, не використовується. У нас кілька років підряд Хмельницька область збирає 3 мільйони тонн зерна. Відповідно, це мінімум 3 мільйони тонн соломи. І, звичайно, якась частина йде там на утримання худоби, там, але це прекрасна сировина, з якої можна робити пілети. Ці пілети можуть бути використовуватися як сировина для біогазових установок, як корм для худоби, як паливні пілети і як підстилочний матеріал. І у нас є прекрасний спеціаліст, це ректор Дверіжанського інституту біоресурсів, біотехнологій, значить, він визнаний в Європі, по його патентам європейські компанії випускають комбайни, підборщики. Є, скажімо, з наступного року буде випускатися комбайн, який підбирає з волків солому і одразу на полі робить пілети, 4 види пілет, які я сказав, що можуть бути для підстилки худобі, як корм худобі, як паливні пілети і як сировина для біогазу. Зразу їх пакує в великі мішки, бікбеги, і розставляє на полі. Потім прийшла машина з маніпулятором, сама завантажила на себе, значить, і вивезла. Об'єм соломи зменшується в 64 рази.
І легко зберігається, значить, незалежно скільки там вона, скільки треба, вона не втрачає ніяких властивостей. Тому що солома, яка зібрана свіжа, і та, яка, скажімо, рік постояла в копиці, вона втрачає свої властивості і свої енергетичні, в тому числі. Тому сьогодні інтерес до біогазових установок зростає. Мало того, сільгосппідприємство може використовувати біогаз для заправки тракторів, комбайнів, автомобілів, виробляти електричну енергію, виробляти тепло. Тобто тепло використовувати можна для сушіння, скажімо, того ж самого жому. Сьогодні наші цукрові заводи купують жом, тобто купують газ, і щоб його спалити, щоб посушити жом, і жом той використовується як корм для худоби. На жаль, тваринницьких комплексів у нас стає все менше, і проблема зберігати жом, а жом при зберіганні також втрачає свої властивості. А сушений він кращий. Але цей жом, який сушить при температурі 700-900 градусів, він не має поживних ніяких, можливо, там, крім клітковини, значить, ніяких більш властивостей. Якщо жом сушити при температурі не вище 95 градусів, в ньому зберігається пектин. А пектин – це найкращий природній такий, ну, складово, значить, в кормах, який полюбляють всі тварини свійські. І, значить, це корм дуже цінний, значить, він, його можна експортувати, і він має високу ціну за кордоном. От. Так само, значить, виробництво біогазу, значить, все, що дала природа, значить, воно повертається назад. Тому я закликаю, от, особливо працівників, керівників агрогосподарств, сьогодні фермерів, сьогодні, скажімо, європейський досвід і, значить, і американський. Сьогодні фермери об'єднуються, скажімо, будують спільну біогазову установку на кілька господарств, тому що одному це складно подягнути. Сьогодні є доступ до кредитних ресурсів, і фірми, які пропонують ці технології, значить, вони і пропонують і кредитні ресурси, фінансові ресурси, інвестиції, які використовуються для будівництва таких установок. І в них трошки більший термін окупності, ніж, скажімо, сонячних електростанцій. Але це дає можливість з землі знімати, якщо перша рента – це ви зібрали врожай і продали, а це дозволяє знімати ще другу, третю, четверту і п'яту ренту з тої самої землі, значить, використовуючи просто відходи сільгоспвиробництва. От, тому, ну, добре, що про це вже почали говорити. Раз почали говорити, будемо сподіватися, що і до справ дійде. Так, і в мене є контакти, якщо когось зацікавиться це питання, я відкритий, я працюю сьогодні в обленерго. Будь ласка, звертайтесь, і я буду радий вам підказати, допомогти, і щоб я, як патріот нашої країни, своєї, значить, малої батьківщини, я зацікавлений в тому, щоб у нас розвивались альтернативні джерела енергії, щоб ми ставали, навіть кожен населений пункт, щоб він мав свою енергетику і щоб був незалежний від об'єднаної енергосистеми. Сьогодні тенденції світові такі, що, значить, що створюються, якби, системи, вони називаються мікрогрід, тобто мікромережі, які включають в себе комплексне забезпечення, скажімо, чи підприємства, чи населеного пункту, значить, всіма видами ресурсів. Це, значить, і є приклади такі європейські. Навіть є в інтернеті, як делегація селищних сільських голів і мерів міст побувала в Німеччині, в Баварії, і побачила в населеному пункті, де є своя біогазова установка, своя ГЕС, і, значить, селище
чи то містечко, яке показують в інтернеті, воно є ця інформація, повністю себе забезпечує всіма енергоресурсами, і теплом, і електричною енергією. Тому сьогодні, коли такий закон, який встановлює найкращі, найвищі тарифи в Європі у нас, коли сьогодні є держава зацікавлена і є світові фінансові структури, які зацікавлені в фінансуванні альтернативних джерел енергії, сьогодні територіальним громадам, міським громадам, сьогодні варто на це направити зусилля, залучити фахівців, і сьогодні, скажімо, можна, допустимо, комунальні заклади, такі як школи, лікарні, дитячі садки, дахи покрити, значить, сонячними панелями і мати свою електроенергію, навіть коли вони не працюють, то буде у вас енергоринок купувати цю електроенергію по зеленим тарифам. І ви стаєте енергонезалежними, тому що в випадку десь якихось відключень, то ви зможете цю електричну енергію скористатися. Далі, сьогодні, скажімо, по Хмельницькому треба віддати належне, використовуються сонячні колектора підприємством Хмельницьтеплокомуненерго. От на Дубовській котельні багато їх стоїть. Значить, сьогодні в Кам'янці-Подільському використовується. Але це якби перші кроки, і це над цим треба працювати. І сьогодні можливості є. Є доступ до дешевих кредитів, є гранти. Значить, а якщо залучити сюди в партнерстві бізнес і влада, то можна, бізнес може, скажімо, поремонтувати дах перед тим, як там йому дозволять поставити його електростанцію. Значить, і місто ще на цьому зекономить і бюджетні кошти. А якщо електростанція буде, скажімо, в місті Хмельницькому, значить, чи там в якомусь, то в тих же самих Ярмолинцях, і то це зменшить енергозалежність від зовнішніх енергоносіїв тих самих населених пунктів. Олександр Леонідович, ви згадували не раз вже сьогодні про Німеччину. Знаю, що там навіть термін такий існує у відновлюваній енергії – громадська енергетика. Він сформований якраз через те, що велику активність проявляють саме громадяни у створенні та використанні енергогенерації з вітру, сонця та біомаси. У нас із такою громадською активністю геть кепські справи? Чи, можливо, ви знаєте такі прояви от саме громадської активності? Ну, поки що, на жаль, я не знаю прикладів. Є просто, от, як скажу, де от, мерія міста Хмельницького, Кам'янця-Подільського, де приділяють увагу і там і залучають кошти зовнішніх інвесторів і кошти місцевого бюджету для впровадження альтернативних джерел енергії. Старокостянтинів. Сьогодні більшість в багатьох містах є, скажімо, використовуються когенераційні установки, хоча це не зовсім альтернативно, значить, але у всякому разі вони зменшують залежність. Вони комбіноване виробництво і електричної, і теплової енергії. І електричну енергію вони покривають свої потреби, тобто стають незалежними по електроенергії. А тепло, яке супутнє при виробництві електроенергії, завжди виробляється тепло, якщо з теплової енергії, чи з при спалюванні якогось енергоносія, то це тепло використовується в теплових мережах, тобто там, де є збут, де є споживання тепла. Ну і от я кажу, приклади є в інтернеті, де в Баварії, це столиця Баварії, Мюнхен, де була наша делегація наших сільських голів і мерів. Там, от там приклади є, де громадськість, значить, використовує альтернативні джерела для самозабезпечення. Ще такий приклад, я був у Франкфурті на Майні, там було і в нас дуже актуальна проблема, це звалище чи полігони побутових відходів, сміттєзвалище. Значить, там зелена, люди купили, знайшлися ініціатори, які створили акціонерне товариство,
І люди на добровільних засадах, значить, купили акції, значить, цього підприємства, і підприємство взялось, значить, міське франфатіномані, міське звалище перевести в екологічно чистий об'єкт. Значить, на тому об'єкті побудовано кілька свердловин, які добувають з того полігону метан. І на тому метані працює електростанція і виробляє тепло, і то тепло подається в гріє гарячу воду, подає її в міську мережу. Електроенергія теж відпускається в енергосистему. Крім того, стоїть на тій там такий терикон, значить, він повністю закритий нейтральним там шаром, там чи глина, чи грунта, значить, там постійна трава, квіти, стоїть і два вітряки, значить, один потужності 2,5 мегаватти, один там, значить, мегаватт, виробляють електроенергію, і на вершині того терикона стоїть будиночок дерев'яний, який повністю енергонезалежний, і там проводять екскурсії, і ще беруть плату за тих відвідувачів, туристів, які відвідують цей об'єкт екологічно чистий. А люди від виробленої електроенергії, тепла, добутого газу і від туризму отримують ще на свої акції сьогодні дивіденди. Одразу згадується на контрасті наше сміттєзвалище. А буквально вчора я була у Верховній Раді на круглому столі в комітеті підприємництва. І там почула про такі собі енергетичні кооперативи. Не знаю, чи ви про таке чули. Дуже багато виявляється таких в Німеччині і в Сполучених Штатах. От прошу пряму мову одного зі спікерів. Північна Кароліна – столиця найбільшої, найжирнішої в Америці енергетичної монополії Duke Energy. На території Duke Energy їм належить вся енергія. Газ, електроенергія – все. Нічого з них там не робиться. Я виїжджаю з Північної Кароліни і втикаюся в це. В штаті Теннесі написано «Ваш енергетичний кооператив, котрий належить його співвласникам». До речі, це гора, щоб ви зрозумілися. Так? Тобто мережа, котра належить самим людям. Так? І вони платять тільки за підтримку цього всього. Тут ми сьогодні багато говорили про зростання, але коли Укренерго або Обленерго щось споруджує лінію з нікуди в нікуди, а ми потім в тарифі за це платимо, тут такого немає. Так? І це дуже важлива річ, що сільські енергокооперативи в США разом формують найбільшу в цій країні мережу. Тобто, колективно, навіть той самий Duke Energy, який більший за будь-яку українську монополію, він, ну, карлик. І от виявляється, в Україні, в Тернопільській області, вже теж з'явилась ініціатива створення подібного енергетичного кооперативу. У нас, звичайно, багато ще нюансів. Прошу ще раз, ще одну пряму мову. Ось цього чоловіка звуть Віктор. Він один з співзасновників кооперативу «Ягідний край» у Лосятині, в Тернопільській області. Але тепер вони для себе роблять ще брикети. Проте на сьогодні енергетичні кооперативи в Україні в них зв'язані руки, бо вони можуть тільки прості речі робити. Свою мережу вони розгорнути по суті не можуть. І, власне, щоб вони це могли зробити, і щоб могли це зробити вільно, ми зараз ініціювали, власне, розробку закону про енергетичні кооперативи, який подібно до закону про сільськогосподарські кооперативи, просто розв'яже руки і дасть можливість селянам. Ну, власне, нам допомагають депутати Рябчин, Дубровський. Багато поки що депутатів підтримують таку ініціативу, але все ж таки, якщо таке станеться і ці зміни в законодавство будуть внесені, як вважаєте, чи розшириться тоді коло людей охочих вдаватися до активістів? Чи розшириться коло, чи буде більше людей охочих створювати і встановлювати ті ж такі станції альтернативні і утворювати, можливо, навіть такі кооперативи? Безумовно, це потребує як найширшої підтримки з боку держави сьогодні. І я вам скажу, що це
не завжди по плечу одному там навіть тих 30 кВт побудувати електростанцію, а в когось є гроші, але в нього такий дах там з башенками, там всякі фігурні, що на ньому немає як розмістити. Немає можливості. Але він готовий інвестувати, десь, скажімо, значить, допустимо, поставити сусіду поставити, але щоб, значить, користувалися вдвох. Цим, значить, тому такі речі потрібно стимулювати і, безумовно, не лише зупинятися, не зупинятися лише на електроенергії. Тому що сьогодні є багато технологій, як отримувати тепло. От, скажімо, вважають одною з причин падіння цін на нафту, скажімо, появу такого генератора. Теплогенератори, є теплогенератор Андреа Россі. Це італієць, який винайшов цей такий генератор. Його американці запросили до себе, дали йому лабораторію. Значить, багато солідних фірм, в тому числі НАСА, Тесла, там Lockheed, Boeing, співфінансують цей проект. І в цьому році американці обіцяли, що вже вийде зразок, то не зразок, а вже почнеться промислове виробництво таких генераторів. Значить, від 10 кВт і до кількох мегаватт його достатньо включити в розетку на півгодини, поки він розігріється, а далі його відключаєш від всього, і він 3 роки, скажімо, дає тепло, ні звідки не його не черпаючи. Була в цьому році весною я не записав, на жаль, номер, в «Зеркало тижня» була стаття професора Висоцького, нашого Київського національного університету, якраз про те, що про цей генератор, і там посилання на те, які програми, які кошти, які лабораторії, і що в яких країнах ведеться робота по розробці цих технологій. І виявляється, в нас в Україні повторили, або навіть раніше, ніж Росі, розробили такі генератори, і він там нічого складного не представляє. Кусок керамічної трубки, в якій нікельовий порошок і ще якийсь літієвий там каталізатор, і тен чи спіраль, яка нагріває його, первісно треба розігріти там, скажімо, десь до 1000 градусів, а далі він сам видає електричну, тобто дає теплову енергію, з якої вже можна робити що завгодно, в тому числі електричну. І ні звідки не черпає енергії. Скептики, там фізики, там псевдо, прихильники псевдонауки, що скажуть, що такого не буває, насправді там відбувається холодний або низькотемпературний термоядерний синтез. І нікель там з такою масою атомарною переходить там в інший, або навіть з нікеля виходить там, сідучи по таблиці Менделєєва, стоїть мідь, перетворюється в мідь в результаті цієї реакції, і при цьому видає величезну кількість тепла, причому тривалий час. От. Тому, скажімо, такі технології є, кавітаційні нагрівачі, які пропускають воду через вихрову трубу, і теж видає теплої енергії такий агрегат більше, ніж споживає електричний. Навіть так. Тобто більше це не коефіцієнт корисної дії, а це коефіцієнт перетворення. Він може бути вищий, тому що там відбувається, там нема порушення закону Ломоносова, що енергія нікуди не щезає, ні звідки не утвориться. Тобто і більше не може бути, ніж ти затратив. Тут якраз більше отримуєш, ніж затрачаєш, але там є фізика, яка пояснюється. Олександре Леонідовичу, я перепрошую, вже залишається дуже мало часу. Ми мусимо трошечки відхилитися від теми, але я не можу не поставити такого питання.
Це воно стосується підстанції на Прибузькій. Свого часу, пам'ятаю, вона значно поліпшила енергопостачання центру міста. А зараз довкола цієї станції виникає дуже багато питань. В чому там ситуація, ваше бачення? Ну, спасибі за це запитання. Насправді, це унікальний проєкт. Так, як на вулиці 21 століття, ми хотіли побудувати таку підстанцію, щоб вона, по крайній мірі, років 30-50, вона не застаріла ні морально, ні фізично. Через те було, значить, вибрано кращі технології. Значить, спеціально є така міжнародна електрична комісія МЕК, яка встановлює стандарти. Значить, і в нас саме підстанція, яка повністю відповідає МЕКовським стандартам. Значить, було вперше застосовано китайське обладнання, тому що, значить, воно дешевше в півтора десь рази, ніж європейське. А це були двох підприємств Китаю. Значить, це прототип IBB, а це що стосується силового обладнання і електроніки, це системи захисту, автоматики. Однієї з фірм, фірма НР, яка входить в четвірку світових лідерів по, значить, таким приладам. І ми хотіли побудувати цифрову підстанцію. Ну, у нас почали ми будівництво в 13-му році. Значить, потім війна і економічна криза якби пригальмувала цей процес, але разом з тим ми знайшли можливість, знайшли ресурси були у нас закумульовані, і ми завершили цю підстанцію, і в січні, 27 січня цього року ми включили, і такий нездоровий навколо цього об'єкту, там висить в інтернеті інформація, нас запідозрили, що ми, значить, що ми поставили там не нове обладнання, що, значить, що там обладнання купили якоїсь там кримської фірми, значить, БУшне, і що воно і таким чином профінансували сепаратизм. Ну, це настільки, ну, мені, чесно кажучи, незручно навіть про це говорити, і це серйозні структури собі дозволили такі припущення зробити, і, значить, мало того, це висить в інтернеті, люди читають, значить, я навіть не можу собі збагнути, якби я, допустим, все життя прожив, тут родився, на цій землі, тут поховані мої батьки, тут живуть моя сім'я, діти, люди, які мене все життя знають, щоб я почав, значить, із-за того, що треба якісь железяки купити, торгувати, скажімо, своєю батьківщини. Тому я хочу тут сказати, що підстанція працює. Значить, вона кожен тиждень приїжджає до нас з різних компаній України. Приїжджають люди. Недавно у нас була по обміну досвіду, просто подивитися, тому вона як еталонна. На завершення ми трохи відхилилися від теми, а ми сьогодні говорили про альтернативні джерела енергії. І насправді дуже хочеться, щоб наша країна і Хмельниччина, зокрема, таки прийшла до енергетичної незалежності, і наші тарифи не залежали від того, з якої ноги сьогодні вранці встав або наш прем'єр-міністр, або якийсь урядовець у Брюсселі. Будемо сподіватися, що так і буде. Я дуже дякую вам, шановні експерти, що ви до нас сьогодні завітали. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Нехай щастить!